А зараз вийде на сцену співачка, яка має безліч музичних проєктів. Судіть самі, закінчила консерваторію як піаністка і теоретик. Співає в фольклорному ансамблі «Божичі». Брала участь у дуеті «Сонце Кльош». І нарешті її проєкт сольний називається «Ку-ку Шанель» – поєднання української автентичної музики з естетикою французького шансону. Здавалось би, ну до чого тут Шевченко? Однак Марія Кудрявцева, а саме про неї я розповідаю, надзвичайно невгамовна творча особистість. І за Шевченка взялася з радістю і вибрала вірш, який називається «Якби мені черевики». І ось якщо йдеться уже про Марію як солістку Ку-ку Шанель, то тут естетика певна десь нагадує добу декадансу. І вже хочеться не черевики, а шовкові лодочки, і піти не на вулицю, а на паркет. І так виникло танго. Танго «Якби мені черевики». У супроводі Симфонічного оркестру Українського радіо співає «Ку-ку Шанель» Марія Кудрявцева. Диригує Володимир Шейко. То пішла б я на музики, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя. Доленько моя, глянь на мене, чорну бриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна. У червоних черевиках я світом нужу. Без розкошів, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя. Чорну бриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я. Ку-ку Шанель Марія Кудрявцева.